На зв'язку у нас є вже наша колега Христина Лебедь. Вона зараз буде дізнаватися, що ж буде відбуватися цими днями на межі, на території нашої телерадіокомпанії. Говоритимемо про «Авангард». Христю, тобі слово, доброго ранку. Привіт, Святослава, привіт, Настю, я також з вами. Так, я є неподалік від вас на балконі нашої телерадіокомпанії «UA Львів», не сама і не спроста, саме не у студії, а у цьому місці. Зі мною є Артур Гринник, організатор фестивалю «Авангард», а також Артем Нина, діджей. Доброго ранку, хлопці. Ми будемо говорити і запрошувати всіх телеглядачів «UA Львів» на фестиваль, який розпочнеться, розгорнеться вже завтра на території нашої телерадіокомпанії. Це вперше, коли ворота телерадіокомпанії відчиняються і сюди пропускають не лише працівників, але й будь-яких бажаючих львів'ян, а також гостей міста. І перше питання, звичайно, Артуре, чому саме локація львівського телебачення? Так, доброго ранку всім. Справді, тут сама перевага в тому, що перше відкриваються ці двері для відвідувачів масово, і тим якби і людей притягується в першу чергу. В другу чергу хотілося якесь місце таке, яке вже не використовувалось багато разів, що там нічого такого масово не проводило. Тобто, в будь-якому випадку, це нова локація, вона в основному цим притягує. Так, це центр міста, так, тут телеканал, це теж людей притягує. Ну, якось так. А чи не було якоїсь перестороги тому, що це все-таки віддалено від міста, потрібно вгору підніматися, що хтось може не дійти або полінитися прийти аж до високого замку підніжжя? Там може бути, що може там ой, далеко йти, ой, нагору. Всі думали, що там біля телевежі зразу йти. А насправді ні, ну більшість, в принципі, говорять, якщо добра погода буде, відповідно і прийдуть. Ну, погода сьогодні, ми щойно з хлопцями відмітили, що досить комфортно і тепло, навіть в таку ранню пору. Але, як люблять жартувати львів'яни, у такий туманний день нашу телевізійну вежу хтось поцупив, її нема. Туман настільки сильний, що геть нічого не видно і навіть вежі не видніться. Ну, але, Артем, мене цікавить твоя думка, чим тебе зацікавила участь в фестивалі «Авангард». Я знаю, що ти будеш вечірку, готуєш саме ось тут на балконі, про неї ми ще поговоримо окремо. Однак, в першу чергу, саме зацікавлення в цій події. Саме зацікавлення цієї події в тому, що у Львові мало проходить таких фестивалів. Є, але вони всі дуже якось пафосно-гламурні. Нема іменно якоїсь субкультури, культури стріт-арту і якогось руху, яке би показувало, що твориться помімо того, що є у нас взагалом такого, що... Я так розумію, що вечірка буде тут, ти готуєш... Ми продовжимо розмову про фестиваль, який буде відбуватися вже завтра. Артуре, тут буде кілька зон і кілька напрямків, про які будуть говорити, які будуть відбуватися. Давай розкажемо про те, що, зокрема, буде внизу, що буде всередині в самому телецентрі і що буде на даху. Розпочнемо з входу, напевно. Так, біля входу буде фотозона з телевізорів. З телевізору, з ковра старого, який всі вдома висів на стіні, і порепаного дивану. Ось. І там буде вимагати логотип «Авангарду». Далі буде по правій стороні арт-зона присутня. Там буде присутньо близько 20 художників, дизайнерів, ілюстраторів. Але вони не будуть просто представляти свої роботи, як мені відомо, вони будуть безпосередньо працювати завтра тут і створювати свої, можливо, і шедеври. Так, деякі з митців будуть малювати холст під час фестивалю, до фестивалю, який потім піде на аукціон, і ми його продамо серед наших учасників-відвідувачів. Та потім ми шукали тільки львівські бренди, тільки львівські митці. Чому? Тому що це перший фестиваль. Він має пройти для львів'ян, тому що, ну, в будь-якому випадку 90% це були би львів'яни. Ми, відповідно, тільки львів'ян кликали. Ось, а вже в майбутньому ми будемо масштабуватися на всю Україну і так далі.
виникає запитання, скільки вдалося зібрати учасників, зважаючи, що лише будуть львів'яни, скільки буде тут митців, представників, я так розумію, брендів, які продукують одяг і різноманітний крам також, так? Та-та-та, будуть ще виробники одягу, аксесуарів львівських, буде фудзона. Скільки загалом учасників? Приблизно 50 учасників. О, це досить багато. Також буде лекторій, на якому люди зможуть послухати доповіді людей про урбанізм, про вуличну культуру, хто саме готує виступи і хто готовий спілкуватися з гостями. Та головний гість лекторію – це Юліан Чепінський, колишній екс-головний архітектор Львова. Ось він буде говорити про урбанізм Львова. Так як він став популярний завдяки Ютубу, відповідно, його молодь знає, і тому він буде завтра тут. Приходьте, з першої години він буде починати. Далі буде A-Space дизайн-студія, яка розкаже, подискутує, розкаже про мистецтво, до чого тут вони і що це таке загалом. Буде Влад Діферон, який буде малювати мурал. Він, відповідно, далі буде розказувати лекцію про графіті, про цю культуру у Львові, як вона формувалася, і чому це вандалізм, і так далі. Ось. І на завершення буде від вас, екскурсія. Екскурсія від телеканалу по стелестудії і по залах, де відбуваються прямі ефіри. Так, цю подію можу проанонсувати і я. Всі, хто завтра прийде сюди, зможе не лише смачно поїсти, щось купити від львівських виробників, а також побачити культуру мистецьку, яку створюють у нашому місті. Ще й може заглянути на закулісся телебачення і безпосередньо побачити, як ми творимо для вас телевізійний продукт. Однак також просять усіх бажаючих приходити не з порожніми руками сюди, а, до прикладу, з ось такими надувними іграшками. Я так розумію, ви вирішили просто використати всю інфраструктуру, яка є на нашій території. Зокрема, ось там позаду є басейн, він не функціонує, ми там не купаємося, однак наявність водного ресурсу завжди допомагає гарно провести день. Що, для чого ці надувні забавки? Та, почну спочатку. Загалом у нас команда креативна, вони там з другої сторони і організатори, і з другої сторони і художники, дизайнери. І ми, відповідно, та, по максимуму хочемо використати локацію і, де можливо, робимо інсталяцію якусь. І одна з інсталяцій – це буде інсталяція пул-паті. Там купатися заборонено, але приносити надувні ігрушки, щоб ми їх туди розкинули, приносити, ну, має бути круто. Так само, що з інсталяції буде автобус львівського телебачення, який ми розмалюємо. Зможете в інстаграмі побачити, як його будуть малювати. І він буде стояти з боку біля локації, біля арт-зони, де можна буде з ним сфотографуватися, залізти, можливо, в нього. І так далі. Ну, зважаючи на те, що ти вже згадав про транспорт і про автобус львівського телебачення UA Львів, я не можу не розпитати тебе про ще одних учасників. Лише вчора ви їх проанонсували. Автівки тюнінговані приїдуть сюди. Скільки їх буде? Що це за клуб? Вони лише будуть представлятися, вони будуть показувати, їздити їх, можна буде на них поїздити. Тобто, яка функція участі фестивалю будуть їхні? Хто це? Та, це клуб, якби, ну, вони називають себе клубом, вони звичайні хлопці, які катаються, подорожують, їздять по фестивалях, там сидять в гаражі годинами. Це будуть кастомізовані машини в різних жанрах, класік і так далі. Вони будуть присутні в кількості 10 машин, будуть стояти біля входу, в них буде своя, як би сказати, зона кастомізованих машин. Присутня, можна буде сфотографуватися біля машини, можливо, покататися, якщо домовитися з водієм, з власником машини. Ось, ну, має бути круто, насправді. Бо у Львові, в принципі, фестивалів з машинами є один, але там більше ретро-машини. А тут іменно кастомізовані машини, в тому-то й цікавість тої нашої події загалом і цих машин. Скільки часу вам пішло, аби організувати цей фестиваль, аби всіх об'єднати навколо себе? Ну, пасивно рік, активно, ну, місяців так три. Від пошуку локацій до
до зараз. Ну і на завершення питання, чи має фестиваль амбіції перерости у міжнародний або ж, і можливо, принаймні розпочати колаборацію з митцями з інших міст? Так, звісно, безперечно. Хочемо виростати, є можливість надалі, просто це потрібно вже більше часу, брати бюджети, виходити на бюджети міськради, облради, мистецьких благодійних фондів, можна так сказати, ну, які там спонсорують такі фестивалі або мистецькі ці всілякі події. Ось, і відповідно хочемо дорости до масштабу України, а далі вже розростатися, якби, ну, в планах Східна Європа, бути одним з найкращих стріт-арт-фестивалів Східної Європи. Круто, і круто те, що і ми маємо можливість доєднатися до цього фестивалю. Фестиваль «Авангард» вже завтра розпочнеться на території ЮАЛВІВ, телецентру. З нами був Артур Гриник, організатор фестивалю «Авангард», а також Артем Нина, діджей. Він вже готує вечірку, яка відбуватиметься ось тут, на цьому балконі. Нею буде завершуватися фестиваль «Авангард». Приходьте до нас, щоб побачити львівських митців, також заглянути на закулісся ЮАЛВІВ. Ну, а я передаю слово своїм колегам Святославу та Насті. Продовжується «Добрий ранок». Дякую, Христю, тобі за це інтерв'ю, за те, що ми вже знаємо, що ж буде відбуватися на нашій території. До речі, друзі, якщо хтось, можливо, давно був, піднімався на Високий замок, можливо, взагалі тут не був, або піднімався і навіть не зауважував, що збоку є така величезна територія, звідки мовить Львів, тож ми пропонуємо вам подивитися відео, яке, можливо, і надихне вас прийти завтра сюди.